У Смілянській школі номер 11 вже мають сталі і потужні традиції виховання. А цей тиждень вирішили завершити цікавим заходом з нагоди кількох важливих шкільних подій. Нещодавно шкільна спільнота обирала голову учнівського самоврядування та актив дитячої асоціації «Сапфір». Власне, з цієї нагоди і провели справжню шкільну інавгурацію. Я, Коломія Софія, вступаючи на посаду президента шкільної дитячої асоціації «Сапфір», на статуті школи урочисто присягаю – наполегливо втілювати в життя свою передвиборчу програму. Робити шкільне життя яскравим та різноманітним. Ну і, звісно, під оплески шкільної родини президент представила свою команду надійних помічників. Директор закладу Вікторія Підмогильна наголосила на важливості ролі шкільного самоврядування в освітньому процесі. Громадське самоврядування закладу – це один із принципів сьогоднішньої нової української школи. І ми з вами нещодавно обрали учнівське самоврядування у закладі. Мені приємно сьогодні вітати тих учнів, які взяли на себе таку відповідальну місію – приймати власні рішення, відповідати за них, відповідати за інших, робити шкільне життя цікавим та змістовним. Дорогі мої самоврядуванці, я бажаю вам головне командного духу. Бажаю вам, щоб ви ніколи не пожалкували за власний лідерський вибір. І нехай оці перші сходинки ваші у самоврядуванні стануть надійним фундаментом для самореалізації у вашому подальшому житті. Також сьогодні, в день третьої річниці заснування курення імені Героя Небесної Сотні Юрія Пасхаліна, відбулась посвята у Новий рік козачат. Це фактично буде молодша зміна вже на тренованому і вправному рою смілянські козаки. А завершити святкування мало частування козацьким кулішем. Вправні військові кухарі, що готували для учасників свята цю страву, запевняють – це смачно та корисно.